Об 11:00 від Монастирського районного будинку культури вирушила колона учасників 20-го міжнародного фестивалю «Дзвони Лемківщини». У колоні були представники Тернопільської, Київської, Хмельницької, Івано-Франківської, а також іноземних організацій лемків. Серце рвалося, сміялось, виливало мову. Виливало, як уміло. Я вам з вами квакав, може й отгадав, може знайдеться дівоче серце. Після читання вірша «Думи мої думи» сімома мовами учасники ходи поклали квіти біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Учасниця ходи Лілія Шушереба каже, свій уривок вірша вчила словацькою один день. Вірш вчила сама, вчити було не тяжко, слова знайомі, все-таки це Шевченко. Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б насміх. Тяжкий осуд мовой. Далі учасники ходи поклали квіти до пам'ятника меморіалу борцям за волю України, пам'ятника депортованим та до статуї Матері Божої. Будемо старатися, щоб спомнути собі, як було на рідних землях, одроджувати надалі звики, традиції, свою культуру і зберечи найперше віру Христову. На годиннику 13:00 учасники ходи прибули в Лемківське село в урочище Бичова, що на Монастирищині. За кілька хвилин розпочнеться офіційне відкриття фестивалю «Дзвони Лемківщини». До фестивалю міжнародний найрідніший мами. На фестиваль прийдуть лемки, той прекрасний ними, щоб стрітися з землями. Учасниця художньої самодіяльності Монастирського районного будинку культури Ольга Троша розповіла, що символізує її виступ. Я є як лемкинею, яка роздумує, яка хоче знати, що знати для себе і донести, що таке є дома. Дома та, яка залишилася там в Бескидах, там на Лемківщині, людей виселяли, їх змушували залишити все. Василь Крайняк брав участь у бойових діях на сході України 2014 року. Я лемко, чистокровний, можна сказати. Бо і батьки мої, мамині батьки, і татові батьки, вони всі цей. Діду переселенець, дійсно, який звідти переїхав. А так, народився я тут, але коріння є лемківське. Тут вже 20-й вже статус міжнародний, йому присвоїли від першого по сьогоднішній цей фестиваль. Я знаю, приємно тут. Люди хоч щось, як тут є, згадати, що зустрітися навіть із родиною, це теж, бо велика родина з'їжджається. Так, самі приємні враження, які можуть бути, чесно. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.